Заняття розпочали з танцювальної розминки. Її проводить волонтер Сергій Губарєв. Відповідно, кілька різних танцювальних елементів, відповідно, ми їх протанцьовуємо по наростаючі. Від більш повільних, така ніби якраз танцюємось, до більш таких динамічних, рухомих, для того, щоб просто, як то кажуть, дати більшого навантаження, дати більшого запалу, щоб піднявся настрій, було гарно танцювати. Танцювати вальс пенсіонерів вчить поетеса Леся Любарська. Я вже чую з боку справа і зліва, як жінки говорять, о Боже, вже заряд буде на цілий день. Тобто це, тут не можна сказати, що це не потрібно, чи це дасть якийсь негатив. Це позитив, просто треба перейти, пересилити, встати, а ми ж ліниві ж. Тернополянка Людмила Червінська танцює в територіальному центрі 2 роки. Дуже подобається, на свіжому воздусі, повітря гарне, і гуртом тут весело, і музика грає, і будемо зараз і співати, і якісь шашлики, бачу, готуємо, цікаво буде. В емоційному плані це дає такий настрій на цілий день, дуже мені подобається. Окрім вальсу, учасники заняття танцюють також польку, а компонує їм на баяні Павло Коваль. Треба, щоб більше рухалися, щоб земля дудніла, щоб кожна танцювати добре вміла. Ну, чекайте, я би хтось грав, то я би трошки потанцював, а так нема кому, то я мушу грати. Цьогоріч це друге танцювальне заняття у ретро-стилі, яке організовує Центр соціального обслуговування, каже завідувачка відділення цього центру Марія Бісовська. Це для того, щоб наші відвідувачі мали можливість згадати свою молодість, адже це така популярна музика середини минулого століття. Для того, щоб вони відпочивали, свої задоволення, мали хороший настрій. Ну і це свого роду антидепресант у боротьбі проти коронавірус. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.